Я дивлюся, вам дуже зайшла тема з незвичайними тріщітками. Ну, я зробив такий висновок, виходячи з минулого відео. І ще я вам хочу сказати, в мене такі є. І, наприклад, ось така тріщітка. Начебто звичайна, але є один нюанс. Вона може ось так. І коли у вас бувають такі моменти, що ти вже відкрутив болта, а далі він, вже не має того защеплення, то ти можеш зробити ось так. А потім, якщо треба закрутити, то ти робиш ось так. Проксом.